На посаду директора райвно порекомендувало мені Катерину Білозерську. З понеділка по четвер о 21:00. Це ваш останній шанс отримати посаду. Влаштуйте гучний скандал. Що це? Вас заарештовано за підозрою зваблення неповнолітнього. За поширення кадрів сексуального змісту передбачено кримінальну відповідальність. Я хочу, щоб ми розійшлися зараз. Ти ще пожалкуєш. Школа. З понеділка по четвер відтепер о 21:00.